Кожен шостий українець перебуває за кордоном. Згідно статистики Міністерства фінансів, п'ята частина працездатного населення у віці від 15 до 70 років працює за кордоном. Для Закарпаття ця проблема стоїть досить гостро, адже у сім'ях заробітчанство – це вже практично сімейна традиція. Понад 3 мільйони 200 тисяч трудових мігрантів з України знаходяться за кордоном, а це 18% економічно активного населення. Така статистика Мінсоцполітики за минулий рік. Для порівняння, лише за липень майже 240 тисяч осіб перетнули КПП Мукачівського прикордонного загону. За 7 місяців поточного року – 1 308 500. Лише КПП «Тиса» у Чопі за минулий місяць перетнуло понад 205,5 тисяч чоловік, а за рік – 1 168 000 з гаком тисяч. П'ята частина з них – заробітчани. Щодо українців, які виїжджають з України з метою працевлаштування, проживання, то в основному вони перетинають кордон через пункти пропуску за дійсними паспортними документами. Тобто не можемо назвати, що вони виїжджають незаконно. Вони виїжджають, маючи усі дійсні документи, необхідні для перетину кордону. Інші документи на дозвіл на працевлаштування ми не вимагаємо, оскільки це не наша компетенція. 75% закарпатців мають родичів і знайомих, які виїхали за кордон на постійне місце проживання чи на заробітки. Кожен старається вижити, на жаль. Куди їдуть закарпатці? По всьому світу, по-моєму. Якщо оклад у лікаря біля 3 000, то про що говорити? У нас край заробітчан, баби діди ходили до наших. Цілий час. У нас на Закарпатті з роботи завжди трудно. Кудись має дівати роботу? Я у нас багато. Робота є, але оплачувана. Мусить сім'ї кормити. На середню нашу зарплату невозможно прожити. Мусять ходити. Я сам ходив 20 років. На Чехію ходив 20 років зроблю. Мусить. Ні жилье не купиш, нічого у нас за наші заробітки мусить. Дочці було 3 роки, оставляли на бабку. Я виріс самостійний, я просто виріс без батьків. Толком так само і тато поїхав, і мама, і це проблема. Крім соціальних проблем, коли діти ростуть без батьків, руйнуються сім'ї та родинні зв'язки, на Закарпатті відчувається і брак кадрів. Особливо робітничих професій та сфери обслуговування. Безумовна проблема. Люди би мали робити вдома і отримувати достойну зарплату, виховувати дітей. Це така примусова міра. Не вистачає молодих рук тут. Та робота, яка не забезпечує той рівень життя, який би хотів бути у кожного із нас. Ми шукаємо все, як кажуть, краще, як риба шукає глибшу воду, так чоловік краще роботу. Проблема трудової міграції глобальна. Якщо українці масово їдуть в основному у Словаччину, Чехію, Польщу, Угорщину, Німеччину тощо, то жителі цих країн мігрують у більш економічно розвинений і так далі по Висхідній. Працюємо. Дуже люди з України працює в Польщі в тій хвилі. Живемо в приязні, розуміємо ще в мірі, як бачите. Також є... Наші народи направді ще люблять. Од нас люди виїжджають до Англії зазвичай і до Скандинавії, там са найлепші заробки. І так, щиро мовлячи, дякувати тому, що люди з України приїжджають, то якось має хто працювати десь там в склепах у нас, повідьмо тego. Także często питам ще когось, певзьми те, і чи орієнтує, що то є хтось з України. А от у нас працювати нікому. Кадровий голод з кожним роком посилюється. Якщо робочої сили в нас є майже 50% населення Закарпатської області, то кількість штатних одиниць фактично є трошки більше 150 тисяч. На сьогоднішній день у нас є фактично наявних вакансій 12 тисяч з лишнім, це станом на травень, через 12 тисяч робочих місць. Звичайно, це, як правило, робітничі професії, сфера обслуговування, де рівень зарплати є трошки нижчий, ніж по середній по Закарпатській області. І, відповідно, не вистачає кваліфікованих робітників на ці професії для того, щоб виконувати середньоспеціальні завдання. Роботодавці б'ють на сполох, робота на Закарпатті є. Так, згідно з даними Центру зайнятості, за період 2017-2019 року у краї створено понад 23 тисячі робочих місць. За цей час працевлаштовано 50 тисяч з гаком чоловік. Якщо в Україні середня заробітна плата у травні становила
10 269 гривень, то в Закарпатській області вона трошки нижча, але великої різниці немає. Наприклад, на 1 травня, по офіційним даним уже статистики, середня заробітна плата становила 9071 гривню. Із європейськими країнами, які є нашими найближчими сусідами, суттєво відрізняється. Можливо, це і є основним чинником, який спонукає закарпатців виїздити для працевлаштування за кордоном. Проблема для працівників як в Україні, так і за кордоном – офіційне працевлаштування. Тобто люди змушені працювати або неофіційно, або ж за мінімальну заробітну плату, а решту отримують у конвертах. Наголошує і облдержадміністрація, департамент соціального захисту населення, і управління Держпраці Закарпатської області на працевлаштування офіційне. Тобто завжди проводяться певні інформаційні кампанії, проводиться відповідна робота і з працедавцем для того, щоб уникати таких випадків. І можливість офіційного працевлаштування вона дає гарантування майбутньому і можливості бути соціально застрахованим і в подальшому при отриманні права на пенсію. Люди кажуть, для того, щоб залишатися працювати тут, необхідно підняти оплату праці, забезпечити легальну заробітну плату, а не у конвертах, соціальні гарантії. А поки існуватиме великий розрив у зарплатах та рівні життя, закарпатці їздитимуть на заробітки, а у паспортних столах та на кордонах будуть черги.